привіт! Мене звуть Марина Анціфорова, і до вашої уваги сьогодні я представляю відеоблог про те, як за день до з'їзду суддів роздають найбільш вагомі суддівські посади. Лайкайте, шерте, коментуйте. Якщо у вас є велика можливість донатити нам, будь ласка, зробіть це. Ми вам будемо дуже вдячні і відплатимо якісними матеріалами. Привіт! Мене звуть Марина Анціфорова, і це мій відеоблог, який називається «Суд Марина». «Суд Марина», тому що ми досліджуємо дно української судової системи. Коли ми думаємо про ідеальний конституційний суд, то уявляємо поважних, авторитетних суддів, котрі довго і наполегливо набиралися досвіду та знань, а тому нині обіймають свою престижну посаду. Ми подумати не могли, що кандидатуру до конституційного суду можна просто схвалити за чашкою кави у приватній розмові, а на наступний день майже 300 суддів неочікувано проголосують саме за неї. Українські суди мотивують все, як у рекламі. Погане резюме – так камон, кожен може бути суддею. В отличие от прошлого года, я вам никаких письменных больших бумаг раздавать не буду, но во избежание все-таки каких-то случаев на будущее, большущая просьба. Конституционный суд – это креветка. Це аудіозапис 2015 року, перед день з'їзду суддів України. Голова Вищого господарського суду, а нині суддя реформованого Верховного суду, Богдан Львов дає вказівку своїм суддям, за кого голосувати на з'їзді. За вказівкою Львова, це кандидатура на місце судді Конституційного суду Віктор Кривенко. Особливо суддя Конституційного суду не може нести відповідальність за свою думку, висловлену в судовому рішенні. Кривенко – це екс-суддя Верховного суду, екс-голова Ради суддів. До слова, ще й лауреат ордену князя Ярослава Мудрого 5-го ступеню від президента Віктора Ющенка. Я ж промовчу про те, що судді, їхні нагороди від влади – це, прямо скажімо, паліво-паліво. Посігналю, фара, засвіті. Помітно, як у Верховному суді наслідують Ярослава і звикли, що влада передається у спадок, якщо не родичам, то хоча б друзям. Богдан Львов натякнув у розмові, що Кривенко – людина неконфліктна, в той час як інший суддя, Володимир Кравчук, часто виступає з ідеями, які суддям ну аж ніяк не близькі. Ну, занадто часто висловлює власну думку. Володимир Ніколаєвич, при всьому моєму уваженні, його знанням, то предлагал ліквідувати хозяйственную спеціалізацію, то выступает за трехзвездную судебную систему. Ну, не надо нам таких мыслей в конституционном суде пока. Львов сказав, не треба, отже не треба. Наступного дня за кандидатуру саме Кривенка проголосувало 253 судді, тобто 2/3 присутніх. Ой, спасибо, так неожиданно і приємно. До речі, ви пам'ятаєте скандал про скасування статті про незаконне збагачення? Таким чином, купа справ антикорупційного бюро, зокрема, щодо Геннадія Труханова, розвідувача Семочка, голови Нацполу Сергія Князєва, судді Павла Вовка закрили. Віктор Кривенко у списку тих, хто проголосував за скасування цієї статті. Хоча було 4 судді, котрі не підтримали спільну позицію. Якщо ти набув багато активів, значний розмір твоїх статків, або ти передав цей значний розмір іншій особі, а джерела походження є сумнівні, да, то що тут незрозумілого? Мабуть, Кривенко просто вирішив боротися зі злочинністю на початковому етапі. Адже нема статті, нема незаконного збагачення, нема злочину. Чому ні? Чому ні? Далі Львов розказує, кого суддів варто взяти в делегати з'їзду. І просить, аби всі записали цю надзвичайно важливу інфу. Причому часто він відштовхується від того, чи не було за цією людиною раніше грішків перед суддівським ком'юніті. Там было пожелание к Александру Анатольевичу, чтобы он был поактивнее. Я говорю, его-то остановить невозможно. Я говорю, ну да, пусть будет такой, как есть. Надежный, спокойный, как бы, и безотказный. Владимир Степанович, не проштрафился за это время? Нет. Схоже на спілкування продюсера з учасниками реаліті-шоу «Міняю суддів». А про суддю Тетяну Суярко, яка фактично від Ради суддів опікувалася Харківською областю, говорить, наче вчитель про погану ученицю. Два проколи за день числяться, але вона має предупреждення, ще один прокол і розстріл. Вона виступала проти воєнних судів. Вот. Не розуміє, що нам зараз любой спеціалізований суд в плюс. Ні, просто Богдан Юрійович дуже рідко спілкується з суддями першої інстанції.
Це третій прокол. Хтось злив твоє аудіоспілкування у мережу? Це четвертий прокол. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Сарказм. Тобто з розмов очевидно, що з'їзд суддів – це не збір служителів Феміди, які хочуть обирати собі керівництво та заповнити суддівські вакансії, відштовхуючись від власних інтересів. Це сплановані і вирішені заздалегідь вказівки, які від верхівки спускаються вниз по суддівській вертикалі. Перевіряємо, хто може про нього щось добре сказати, хто погане. Обговорюємо в колективах, а потім агітуємо за її обрання. Але це звичайний процес, який спрямований на те, щоб випадкових людей на посадах не було. Таким образом, прошу пам'ятити делегатів пам'ятити і председателя апеляційних. Доведіть до відсутствуючих, пожалуйста, що є просьба підтримати. Помічаємо, запам'ятаємо. Цим суддям треба спробувати свої сили на конкурсі Петра Яцика, бо вони точно чудово напишуть диктанти. Я працюю на т**ісь, як і всі здесь. Львов натякнув присутнім, що найбільш вірогідною переможницею на посаду членкині ВККС буде суддя Вищого спецсуду Тетяна Шилова, що, власне, через день і трапилось. Тому розказувати, хто я, що я і звідки. «Хто я, що я і звідки» йде до фонду золотих цитат «Кадашо будет» та «Чучундра». Когда платят хоть кто-то? Когда будут гроши? Когда шо будет? Ну і слізно попросив підтримати і переобрати знову голову Ради суддів України Валентину Сімоненко. Це суддя, яка отримала негативний висновок Громадської ради доброчесності, коли подавалася на конкурс до Верховного суду. Львов же навпаки охарактеризував її як надзвичайно працездатну людину. Є пропозиція або просьба її підтримати. Опыта у нее есть, может быть, кому-то хотелось более боевого, но поверьте, то, как она воюет, не всякий сможет это сделать. Я могу, столько, сколько она времени тратит. Не знаю щодо працездатності, але ми Валентину Сімоненко пам'ятаємо по заяві, що декларування є причиною грабежів суддівських будинків. І все б нічого, тільки в такий спосіб вона коментувала грабежі незадекларованих суддівських будинків. Це відбулось буквально через тиждень після того, як декларація була оприлюднена, тому що до цього часу в принципі, всі, хто знав цих суддів, вони знали їх і статки, і майно, нічого такого не відбувалося. І по мотиваційному листі Сімоненко з помилками. Ось він. Видно, перше, що вкрали з її будинку, було орфографічним словником. Ти ж читати не навчився, сокіобле! Це бред! Взагалі, Богдан Львов – це голова Вищого господарського суду, якого обрали вже після скандальних Віктора Татькова та Артура Ємельянова, яких підозрювали у втручанні в суддівську роботу. Надавав вказівки просто що, як робити, з якими справами, конкретну справу. Тобто я, на його думку, була зобов'язана вирішити справу саме так, як він і казав. До чого я? Власне, чим від Ємельянова Татькова відрізняється Богдан Львов? Тим, що він не наказує, а просить. І люди, яких він хотів бачити на тих чи інших кріслах, враз випадково там опиняються, хоча по суті, це мало б відбуватися внаслідок незалежного голосування сотень суддів. Тут одне з двох. Або судді занадто безхарактерні, або Львов занадто авторитарний. А нам жодне з цього в судовій реформі не потрібно. Дочекайтеся наступного випуску. Там ви дізнаєтеся, про що теревенили судді уже в 2017-му. До зустрічі!